Так колектив Смілянського технологічного фахового коледжу розпочав спортивно-патріотичний захід, присвячений Дню Європи – Європейські ігри 2024. Гостину зустрічали на святі команди старшокласників зі шкіл номер 1, 6 та мистецької школи-інтернату. Вже більше 10 років, мабуть 12 років, як ми почали відзначати це свято – День Європи. Відразу якось так склалося, що формат вийшов вдалим, тобто це командна гра, де кожна команда представляє якусь країну Європи, звичаї, там, порядки, правила, зовнішні атрибути і так далі. Все це виявилось дуже вдалим і багато років воно в нас розвивалося. Я дуже радий, що в цьому році долучилися до цього нашого заходу школи міста. Чому ми відзначаємо цей день? Чому для нас це так важливо? Ми, українці, ми європейці. І географічно, і ментально, і по звичаях. І тому для нас всі традиції, всі звичаї, всі закони Європи близькі. Наші бійці на фронті теж частково воюють і за панування європейських цінностей. На жаль, віддають за вільну незалежну Україну і свої життя. Цього року на Заході був марафон «Знай героя в обличчя», присвячений пам'яті полеглих випускників коледжу та шкіл. На футболках бігунів було 25 фото воїнів-героїв. Для усіх присутніх проводили і об'єктові тренування. Студентам і школярам розповідали інструктори та медцентру про основи тактичної медицини. Офіцер ЗСУ Анатолій Терещенко детально пояснив, яке основне оснащення має військовий та як його застосовують. Про основні види мін та інші вибухонебезпечні пристрої інструктував військовий капелан Михайло Шевчук. Добровольці Смілянського загону територіальної оборони «Сміла-1» продемонстрували учасникам заходу деякі види зброї, які мають у себе і за допомогою яких бережуть спокій на Черкащині. Власне, у межах Дня Європи відбулись і європейські ігри, які пройшли під гаслом «Україна в колі друзів. Рухаємось разом до перемоги та миру». 17 команд із коледжу та шкіл представляли країни Європейського Союзу у театралізованому параді країн. Хто танцем, хто впізнаваною піснею, хто постановкою чи історичним екскурсом розповідали про різні країни Європи. Також для команд-учасниць цього дня прийшли і спортивні випробування. Учасники художньої самодіяльності коледжу та шкіл влаштували благодійний концерт на підтримку ЗСУ «Євробачення по Смілянській». В результаті зібрали майже 2000 гривень, які передали волонтерам ГО «Смілянська самооборона Січ» для закупівлі запчастин для ремонту автівок з передової.